Близько 10 років ув'язнення очікує на зловмисника, який тиждень тому намагався пограбувати «Укргазбанк». Тоді йому вдалося втекти. Утім, ненадовго. Оперативникам вистачило 3 діб, аби встановити його особу. Цієї суботи бійці спецпідрозділу «Беркут» затримали грабіжника біля його ж будинку. У скоєному злочині він зізнався. Як повідомляють у Центрі зв'язків із громадськістю ГУ МВС Черкаської області, зловмисник майже 2 місяці готувався до пограбування банку. Як зізнався сам затриманий, гроші йому були потрібні для того, аби відкрити брокерську контору. Але жоден банк позики не давав. Образившись на банкірів, чоловік вирішив узяти у них гроші злочинним шляхом.